Нову розвагу для туристів та жителів Парижа встановили на Ейфелевій вежі. Тепер можна із вітерцем спуститися із третього поверху споруди. Це приблизно 120 метрів над землею. Як працює тролей та що відчувають сміливці, які зважилися на спуск, розкажуть наші кореспонденти. Усім сміливцям одягають шоломи, чіпляють страховку та бажають гарного спуску. Звідси весь Париж немов на долоні. Висота на рівні 40-го поверху. Крок уперед і людина мчить униз. Колись таким зіплайном уперше спустилася нинішня директорка атракціону на Ейфелевій вежі Франсуаза Бресон. Ці враження закарбуються в пам'яті назавжди. Спочатку я не наважувалася. Довго тупцювала перед зіплайном, але потім все-таки ризикнула і отримала неймовірне задоволення. Шкода тільки, що це все тривало трохи більше хвилини. Влітку охочих прокататися з вітерцем і побачити Париж з висоти пташиного польоту дуже багато. Перевірити силу духу приходять здебільшого молодь. Я дуже задоволена, не можу дочекатися спуску. Але, чесно, страху немає. Дуже люблю висоту, тому ця пригода мене зовсім не лякає. Відчуття різні. Спершу здається, що ти помреш. Потім, під час спуску, так само переживаєш за власне життя. Але все одно, щоразу приходиш сюди, щоб знову все повторилося. Це просто неймовірно. Цими днями в Парижі закінчується відкритий чемпіонат Франції з тенісу, легендарний Ролан Гарос. До встановлення тролея залучився оргкомітет турніру. Кажуть, швидкість спуску з зіплайну сягає 90 км на годину. Із такою швидкістю тенісний м'яч летить на турнірі. Дуже сподіваюся, що наші відвідувачі не боятимуться, але ще більше хочеться, щоб людям просто сподобалося. Ми вже тестували такі тролеї раніше, і знаєте, люди йшли від нас із широкою усмішкою. Зараз маємо незвичайний досвід, адже влаштували шоу під час тенісного турніру «Ролан Гарос». За задумом організаторів, люди приземляються з тролея прямо на спеціальну платформу у фан-зоні. Там розташовані монітори для перегляду тенісних поєдинків «Ролан Гарос». Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер».